перші метри даються найважче, тому що на наше тіло діє виштовхувальна сила води, і нам потрібно цю силу подолати. І для цього нам потрібно докладати більше зусиль. Найбільший ризик ось в цій діяльності, саме затримки дихання під водою, що якщо ми втрачаємо свідомість, і це відбувається у воді, то наступний етап – це там, утоплення. Так? Тому важливо, щоб був хтось поряд і швидко надав допомогу. І саме тому там найперше правило фрідайвінгу – це ніколи не пірнати в одиночку. Хотілося якось нагадати про наш український дух, про те, що ми робимо максимум з того, що ми можемо. І я заявила новий світовий рекорд, і він вдався. Він був найважчим цього року.